В чому сенс життя? Взагалі, мені здається, шлях приємний, по якому ти йдеш. Взагалі, от, розумієш, от, коли навіть от є такі багато кінцевих робіт, які ти все-таки десь на підсвідомому рівні розумієш, що воно вийде і все буде класно. А от іменно оцей шлях, коли ти який проходиш, оце відчуття, оце, коли там тіло тремтить від того, бо переживаєш, ти вкладаєшся всю цю енергію, яку, щоб воно вийшло. От іменно оці такі, оці проміжки такі, от цього етапу такого, вони настільки такі драйвові, піднімають такий адреналін. Ось, вони суттєві і важливі. Бо люба робота, от ти вже зробив, вона тобі приємна, але ти вже відчуваєш, ти вже хочеш знову цього нового етапу, який якраз оце такий дуже важливий, і ти переживаєш. Там я кажу, от ти зробив роботу, вона, здається, вже готова. Але насправді іменно цей етап пройти, щоб він був класно, все пройшло, щоб воно там висохло, то все. І ти вже в кінцевому результаті побачиш. Якщо вже ти побачив, ти заспокоїшся, ніби, знаєш, так. Руслан Друк, 46 років, гончар. Працював менеджером. Під час реабілітації після травми познайомився з глиною. Дружина підтримала Руслана, і так гончарство стало їхньою сімейною справою. Кульку тримаю. Ось це глина, так? Так. Відчуваєш? Почуваю. Так, добре. Зараз ми зробимо так, щоб глина пристала на це коло. А давай тепер намочимо. Ось так. І руки намочимо. Дві. Другу руку давай. Так, щоб вона була мокра. І тепер лодонькою обнімай. Легенько. Ковзається рука? Так. Ліву наверх ми ставимо, а правою ми підтискаємо на себе помаленьку. Чітки холодні? Ну, це вода холодна. І таку робимо пірамідку таку. Ліву ручку вперед розвернемо. Ось є, так. Відпускаємо. Ось така пірамідка. Ну, попробуй. Відчуваєш пірамідку яка, так? Да? Так, а тепер цю лудоньку ставимо на низ, так, і притискаємо глинку донизу. Пальчики вперед витягуємо, щоб вони не терли. Добре, відпускаємо. Ось, попробуй тепер, яка в нас форма вийшла. Кругленька, так. Ну, це тільки початок. По одному пальчику, по одному тільки по одному поки. Ого, класно. Це не денька. Так? Не сподобалось. У мене сьогодні особливий день. Я познайомився з глиною. Це дуже ніжний матеріал. Руслан дуже крутий майстер. Що це капець? Я сподіваюся, що я ще раз попаду на цей майстер-клас, бо це дуже круто в моєму житті. Робота взагалі моя попередня не пов'язана ні з глиною, ні навіть приблизно до того не доходила думка, скажімо так. А травма просто припинила і якось так, можливо, спонукнула, що треба все-таки щось міняти. Купити, продати, ми якось так не попали в ту хвилю, значить. Ось. А от таке щось виробляти було в нас таке. Ну і видно, якраз такий, як то кажуть, підійшов час, що прийшла оця така думка, що можна спробувати. Подобалося. І ми, значить, було в нас тоді два автомобілі, ми один автомобіль продали. І на ці гроші я трошки вчився. От гончарити зробив, змайстрував собі гончарне коло. Страх був, чи вдасться щось, скажімо так, осягнути і щось зробити, бо
Василь Бардачевський, тут Гусятинський район. Правда, я був там два рази, він мені показав, як, що. Отак став біля гончарного кола, покинув глину, скрутив глечик, я зрозумів. Я кажу, ну майже. Ну, каже, їдь додому та й вчися. От і з цього почалася школа. Коли я зараз сам дивуюся, як то ми такі бдемося, колишні такі роботи, як то і хто їх купляв, ну страшненько так виглядає все. Але видно, так мало бути. Коли приходиш ти до вчителя або до якогось майстера, він каже, ну, каже, ти працюй, в практиці побачиш. Ти розумієш, думаєш, ну чого не скажуть, чого на самому початку, чого не підкажуть, як що. А це указується, оце якраз ці перші ази. Треба все-таки самому пектися, самому спробувати ці гулі набити. Вже працювати з глиною я почав вже тут. До того ми жили в Тернополі, знімали квартиру. Вже так підійшло, що господиня все приходила, потім каже, ну знову ціна піднімається. Ось, і ми так вирішили, у нас тоді були деякі збереження. Ось ми запропонували батькам ніби вкласти кошти в цю дачу. Ось батьки погодились, і ми за два місяці зробили тут ремонт, провели комунікації, зробили опалення. Заїхали сюди. Навіть перша ніч, пам'ятаю, було не ліжка, нічого не було. Ми всі з дітьми спали ось там в кухні, на підлозі, підлога там тепла, ми полягали. Котел гуде, екзотик. Ми зараз живемо по такому принципу з дружиною, що, ну я тут точно, що варто попробувати. Варто будь-що попробувати. Ні від чого не треба відмовлятися. Тому що ця інколи відмова може змінити твоє майбутнє. Якщо людина в змозі має дві руки, дві ноги і голову, то не треба нічого боятися. Береш цей матеріал, і ти кожен раз з ним знайомишся. Тому що кожен раз він по-інакшому себе веде. Кожен раз по-інакшому виробляється якась форма. Почав працювати, то мені не подобалися такі якісь традиційні форми. Ну як не подобались? Подобались тільки, що хотілося щось своє таке внести і змінити. Тому що я дуже люблю там якісь такі вазочки там точити, там пробувати якісь такі. Мені довелося там побувати за кордоном. Ось і дружина каже, там є гончарна майстерня така. І я, значить, без мови, без нічого, включаю транслейт. От, знаходжу по адресі, правда, ту майстерню гончарню. Значить, трохи на мігах, трохи через комп'ютер. Ми знайомимося, я говорю, що я гончар, але з України. Ось, і там зразу таке вибудувалося. Значить, там така ваза велика є, і вони зразу побачили ту вазу. І кажуть, а ти можеш зробити тут? Ні, ну, ніби так пояснити не можеш, що то. Я кажу, ні, я можу щось маленьке. Ну, каже, я зразу потім пізніше підійшов власник, то зразу каже, я тобі плачу гроші, тільки, допустим, ти мені можеш це зробити.
Тобто все-таки відчуває, що є попит на таке і що потрібні майстри. Ну, я їм запропонував свою послугу. Ну, звичайно, проблема це була тільки, що відсутність мови. Це однозначно. Тобто вони мене посадили за гончарне коло, дали мені шматок глини. Я їм витлучив таку вазу. От, вона там, напевно, лишилася на загадку. Ну, але досить було цікаво. Цікаво. Я був присутній, як там гончар один гончарив, який майстерня дуже така велика, і я щось не міг ніяк зрозуміти, чи вони все на місці там випалюють, тому що печі були. І зразу як з конвейера все виходило глазуроване таке, чи то не міг я цього зрозуміти, а спитатись толком не мав як можливості, тобто відсутність, кажу, мови. Але було цікаво. Гончар – це або той, що горшки робить, або якісь там глечики і так далі. Насправді, робота гончар під собою тримає дуже велике таке і широке підґрунтя. Можна пояснити, як з дитиною, знаєте. Це, що ти зробив, це ще не означає, що ця робота вже готова. Тобто за нею треба слідкувати дуже так помірно, постійно. І треба кожен день, допустимо, якщо я там зробив тарілки плоскі, або якщо це тепло, літо, то майже там кожні 3 години треба до них дивитися, як вони сохнуть правильно. Тобто чи перевертати, щось окутувати, щось відпускати, щоб таке сушіння йшло однаковим таким, в однаковій стадії. От. Ну от важливий кінцевий результат, що не завжди вдається. Таке, але тяне, оце мене таке притягує, що попробуй, пробуйте. Напрацювання з глиною – це такий тернистий і довгий шлях, що просто ну, люди, які з цим не стикаються, тобто дуже далека уява про це. Люди, навіть які приходять до нас там, на майстер-клас і кажуть, там, а завтра можна забрати роботу? От, я кажу, ну це ж не виповна робота, це ж шматок глини тільки. А як? А що, вже можна його в духовку ставити? Я кажу, ну як ви собі це уявляєте? То люди далекі від того. І, звичайно, я теж би, напевно, був би такий самий далекий, якби не стикнувся з цим. Тобто це що говорить? Що практика, і вона показує, що такі шляхи, тобто якщо людина невідома, то вона зовсім інакше до цього ставиться.